Поплавський Михайло Михайлович виганяє з гуртожитку. І виганяє при чому зі зброєю. Зі зброєю. Як їх називають? Бункер. Щоб вигнати нас з сховища, де ми зберігаємось зараз. Яке державне. І під час війни воно не належить нікому, крім держави і крім громадянин цієї держави. Правильно? Так. Він приїжджав декілька разів. Три рази. Всяким методом він хотів нас звідси вигнати. Сказав, що якщо ми звідси не поїдемо, то завтра зі зброєю за нами прийдуть і хлопців кинуть як пушечне м'ясо під Ірпінь, а нас, дівчат, відправлять в нього на нас свої плани. На гарячі точки волонтірують. Нам надзвонювали куратори, змушували нас, щоб ми поїхали з цього бункеру. Вони у нас просили номери наших батьків. Телефонували? І вони телефонували батькам. Казали, яка тут дуже жахлива ситуація, що був психологічний тиск. Причому на всіх. І на всіх. І видзванювали всім, і батькам, і нам. І весь час казали, що ми маємо поїхати. Ну, майже не доходило до того, що ціляться саме в наш університет, саме в наш гуртожиток. І ми не виживемо. От. Сьогодні він приїжджав і пообіцяв всім, хто вийде, допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Тепер, коли ми пишемо це деканату, кожному з деканатів, ці люди роблять вигляд, що нічого такого не було, і говорять, що вам ніхто грошей не обіцяв, нам такої інформації не передавали. І у них таких грошей, на жаль, немає. Вони можуть видати лише по 2 тисячі гривень, і то лише тоді, коли ми виїдемо звідси. Тобто гарантії нам ніхто не дає. І вони так і написали, що гарантії ми вам давати ніяких не будемо, можете не маніпулювати. А ще з нас вимагають розписки з всіх, хто не покинув гуртожиток, що це знімається будь-яка відповідальність з університету. От, просто ситуація в цьому, що ми не просто хочемо залишитись тут, але нам просто немає куди їхати. Додому ми не можемо поїхати. Всі дівчата переживають за дорогу, яка буде, в принципі, бояться, що просто буде обстріл. Так, вона не безпечна. У кожного своя ситуація по дому, так скажемо, вибачте, що суржиком. Просто всі дівчата можуть розповісти, хто, звідки і яка у них ситуація. Просто не можемо поїхати додому, тому ми залишаємось тут. А нас звідти просто пруть. Пруть автоматами, СБУшниками і погрозами. Сказали, що відправлять якусь філію гуртожиток до Львова, але гарантії, те, що ми туди доберемося, нам ніхто не дає. І те, що там хватить місця, нас також нам ніхто гарантії цієї не давав. І хто навіть не знають про те, яким чином ми будемо туди добиратися, і хто потім за нас буде нести відповідальність. Загрожували тим, що знімуть захист Нацгвардії, до якої вони навіть не відносяться ніяк. І до всього цього кажуть, що університет та гуртожиток будуть віддавати під якісь там військові потреби. А перед тим, як Поплавський сьогодні приїхав і сидів, розповідав, як він, кому немає куди поїхати, ви можете залишитись тут. У нас їди хватить, на тиждень ми вам на два доставимо. Так, він сказав, що немає ніякого терміну, до якого ми маємо виїхати. Якщо ми хочемо, ми можемо залишатися тут. А через деякий час нам надійшла інформація, що Дмитро Білов сказав, що нас, ми до 8 вечора маємо покинути. До завтрашнього дня, до завтрашнього дня. Йому сказали до часу дня, а він попросив, щоб до часу дня, до 15:00 ми не зможемо виїхати, і він випросив для того, щоб ми виїхали до 20:00, хоча б так. 10 березня. На нього був 10-й годині, у нас тут вже не повинно бути. Якщо ми тут залишимось, прийде СБУшник і просто зі зброєю заберуть хлопців. Куди попало, на м'ясо, а дівчат просто в різні города волонтерують. Відкрито заявляють про те, що вони знімають з себе всю відповідальність. І не хочуть на неї написано на диктофон. Плюс до цього всього, багато хто дуже хоче попасти до родних, додому, але нас... просто не пускають додому, так. У нас немає змоги навіть доїхати, тому що ми маємо доїхати до однієї точки, а далі нас ніхто не пустить, тому що там йдуть бої. А мені, наприклад, нікуди їхати, тому що не доїдемо заміновані дороги. Там взагалі нікуди їхати. В мене в городі, де я
ну, де я проживаю, там ну, зараз знаходиться РЕВО. Нас туди ніколи не впускають і не випускають жителі. Багато хлопців, дівчат з Чернігівської області, з Чернігова самого, який вже розбомблен. З Харкова, Сумська область, Херсонська, Донецька, Луганська. Просто ми не маємо змоги туди поїхати. Якщо нас вивозять в Львів, гуртожиток, ну це не гарантовано. Тому що багато кураторів, які навіть цього не знають. Йому задали питання, чи хватить на всіх місць, на що він не знайшов відповіді. Він просто перевів тему. Тобто нас зараз виганяють з єдиного на вулицю. Ну, безпечного міста. Просто їхати. Ми не знаємо, що буде завтра і куди всім нам виїжджати звідси. Ну, ось, наприклад, я з Сумської області. Як мені їхати додому? Як? Ну, а нас зараз із бомбосховища, яке не обстрілюють, яке зараз не бомблять, нас просто виганяють. Яка гарантія того, що ми... Ми тут безпечно. Куди їхати? Під обстріли в Херсон? Або куди не їдуть взагалі поїзда? Ми не розуміємо, як там діється. Ну, яка гарантія того, що наш поїзд не обстріляють і ми приїдемо хоча б живі? Якщо ми зараз знаходимося тут, ну, реально в безпечному місці. Нас зараз охороняють, а нас зараз тупо насильно і з погрозами виганяють із бомбосховища. Навіть якщо брати його слова, як він нам передає їжу, що 3 дні їхала сюди машина і єлі доїхала. Яка гарантія, що ми доїдемо до Львова? Що ми виїдемо, що нас пустять? Не гарантії ніякої, що ми будемо далі живі, що з нами все буде добре. Так ми навіть не просимо цієї допомоги. Просто залишити нас тут навіть і все. Допомоги. Є святі люди, волонтери, які нам передають харчі, гігієнічні медикаменти, все для гігієни. Тобто ми його не просимо. Да, тобто це все, що в нас є, це все завдяки Дмитру Білову. Тому що керівництво університету про нас згадало лише на 5-й або 6-й день. На 10-й день про нас переймався, а потім вони прийшли і, ну, ось вам просрочені ковбаси, так. Просрочені нам продукти принесли. Да, потім через деякі люди отравилися. Через декілька днів після того, як вони до нас вперше прийшли, коли про нас вперше згадали, то нас через декілька днів почали морально тиснути на нас, щоб ми звідси виїхали. Так. І евакуацію ніхто не проводив. Тобто максимум, що нам гарантують, це те, що один з викладачів може нас довести до вокзалу. І все. Нам але кажуть, це машина, це ніякі не автобуси, ну нічого. Це його ініціатива. Нам кажуть про зелені коридори, яких нас вивозять, яких вчора в Маріуполі розстріляли. Просто зелений коридор, який построїли, так, вчора просто розстріляли всіх людей. Ну, яка... Де в нас тут допомога? Тут в нас є люди, які з Маріуполя і володіють цією інформацією. Тому що, ну, куди нам їхати далі? Щоб точно також потрапити під обстріли? Ну, доки наша влада просить усіх людей знаходитись у сховищах, знаходитись у безпечних місцях, брати їжу та намагатися вижити, наш великий Михайло Поплавський каже нам, валіть з бомбосховища на вулицю, добирайтесь на вокзал, їдьте у якийсь там Львів, до якогось там гуртожитку, через щось, через якось. Я вам дам грошей, але якщо ви їх попросите, я вам їх не дам. І ключові слова, які він сказав, ви нам тут не потрібні. Ви нам здесь не нужны. Все цитати. Ми всі, люди, які тут є, намагалися все це весь цей час, котрі тут проживали 2 тижні, якось допомагати нашим хлопцям, нашим бійцям. Ми робили сітки, ми в інтернеті масово робили такий... Блокували всі сторінки, підтримували наших хлопців. Ми співали тут пісні, до нас приїжджала група ТСН. Ми проспівали пісню Тіни Кароль «Вишиванку» про національний одяг, про душу українського народу. Діана особисто кормила всіх, ну, з допомогою нас, дівчат, ми кормили Нацгвардію, так. До нас ми жили в Києві, ми кормили військових, так.